Завжди пару слів про себе. Мене звати, як видно, Сергій Буняк. Я на софтвері близько 5 років. Починав із автомейшена, і там теж був Python. І потім мовнувся на девелопера. Ось і хотів би, скажімо так, поділитися трошки, чого я так Python полюбив. Бо раніше я сидів довгий час на старому доброму Паскалі, Делфі, і здавалося, було все круто. Навіть щось там фрілансив трошки, робив якісь лабораторні для інших студентів. Але я думав, що вже краще ніби за Делфі нічого немає, от таке був тоді обмежений все таке. Але на роботу, коли вже попасти якусь реальну, виявилося, що того майже ніде не потрібно. Звичайні прості математичні алгоритми, там Паскаль, Делфі, воно вже не зовсім не популярне. Познайомився з Python. Він освоївся дуже швидко. Реально дуже легко в нього увійти, зрозуміти. І багато можна де застосувати. І тому про це ми далі поговоримо. Отже, ось приблизно такий нас чекає графік. Це малесенький вступ. Чому все-таки саме Python? Ну, чому вибрав, детальніше розповів. Чому Python повільний? Чому мені, в принципі, на це, як то культурно сказати, все одно? І що робити, якщо нам все одно не вистачає швидкості і потрібно його пришвидшити? Ну, а також будуть якісь у вас питання та відповіді. Вже, хто не знає цього дядька, підніміть руку. Нагадаю, Стів Балмер, у нього був такий чудовий заклик, став мемчиком «Developers, developers, developers». І що я цим хотів сказати, що дійсно девелопери нам полегшують життя, і ми стаємо девелопером, бо хочемо теж чимось полегшити, може навіть собі життя. Ось, я дуже часто писав якісь малесенькі скрипти, просто щоб, от, наприклад, стягнути з інтернету там з певного сайту там всі книжечки в PDF-форматі. На цьому ж Python це виявилося буквально кілька рядочків. Розпарсити сторіночку, витягти всі лінки і все стягнути. Ось. І таким чином, це не тільки це, то навіть щось інше пов'язане там просто зі своїм комп'ютером, навести порядок, теж допомагають дуже такі малесенькі скрипти. От що реально нам полегшує життя. І девелопери, які розробляють ці всі нові покращені мови програмування, це вони теж заслуговують, скажімо так, похвалу. От, тому що уявіть, якби всі досі писали би на тих машинних кодах, то так би IT не розрослося би. І те, що хотів сказати, що я саму ідею про Python повільний, але мені все одно, я ось тут приліпив лінку, звідки я саму ідею вкрав і дещо також звідти почерпнув. Дуже хороша стаття, між іншим. Ось. Отже, рухаємося. Чому саме Python? Так як я вже казав, в нього реально дуже легко вникнути, зрозуміти, щось почати робити. В той час, коли треба буде подружитися, наприклад, з тим же C++, добряче прочитати не одну книжку, і оці міфи там C++ за 21 день. Це просто нереально. От. І щоб написати якийсь простенький скрипт, то на Python, то, не знаю, годинку посидите, а на тій же сішці там будете сидіти, може, тиждень. Тому дуже легко навіть прототип зробити, і якщо вам буде не вистачати чогось в Python, той же швидкості, наприклад, ви з прототипу потім можете пробувати переписати на іншу мову програмування. Крім того, все-таки на Python написано було багато чого доброго і зараз пишуть. Перша BitTorrent саме починався з Python, це зараз його вже переписали, там нові версії вже на іншій мові. OpenStack використовується, ми фактично все там питоняче. Ось гра, наприклад, це, що на гітарі там ніби граєте, теж написано на Python. Тобто таких прикладів реально багато. Тому він застосовується багато де, а не тільки там як казали раніше, для розробки прототипів, там якісь математичні розрахунки чи ще щось таке. Ось,
Звісно, Python-код дуже легко читати, за що теж я його люблю. Особливо, якщо ви старалися його писати. Тому що, звісно, можна і на Python написати код, який буде дуже нечитабельним. Але, скажімо так, той стиль і дзен Python, наш надихує на те, щоб ви писали код максимально читабельний. Відповідно, його буде легше і дебагати, і супроводжувати. І потім доповнювати чимось, якщо потрібно. Ось тут картинка така, як у мене для порівняння. Там, я надіюсь, не оскорбляю чувства JavaScript-ізерів. Ось, але воно трохи відображає правду. Ось такий приклад для простоти його. Дивіться, оце функція, яка розв'язує лінійні рівняння. Всього буквально три рядочки. Можливо, спочатку воно здасться вам нечитабельним, ну тут в основному просто через те, що математика. Ми спочатку переносимо все в одну сторону, першим рядочком, там де replace. Далі використовуються комплексні числа для того, щоб розв'язати, ну коли воно буде прирівнюватися до нуля, це все розв'язати це лінійне рівняння. Там під собою просто реально трохи математичні формули є. Але бачимо, що ось таке розв'язується трьома рядочками. Скільки б часу потратили б на це на інші мої програмування? Добре, тоді давайте тепер розберемося, чому ж він все-таки повільний. В першу чергу через те, що це інтерпретована мова, і перед тим, як виконатися, повинен інтерпретатор це скомпілювати чи перетворити у байткод. Тоді це завантажується байткод у віртуальну машину, яка потім виконується вже реально на рівні тих машинних кодів, як зразу сішні вже готові скомпільовані, там чи .exe файли, чи просто бінарники в Linux. Також те, що Python динамічно типізований. Що це значить? Що до кожної зміни у вас там прив'язується ще такий об'єкт, як PyObjectHead. Object head, тобто хедер, заголовок, в якому міститься інформація про цю вашу зміну. Тепер давайте уявимо, що ви хочете виконати просто операцію додавання. Щоб це виконати, Python буде виконувати кілька додаткових операцій. Йому треба буде прочитати оцей хедер кожного об'єкту, дізнатися, якого саме типу ці зміни, і викликати відповідну операцію додавання для тих змін, тому що це можуть бути як рядки, які теж додаються, відповідно конкатенуються. Це можуть бути числа, які звичайним арифметичним додаванням. Можуть бути лісти, яких теж об'єднується в один ліст. Тому це будуть кілька зайвих операцій, і які вже самі по собі через це будуть сповільнювати швидкодію. Також ще чому він повільний, що деякі типи даних можуть приводити до того в Python його об'єктна модель, що неефективно використовується пам'ять. Давайте згадаємо масиви стандартні в Pascal, там чи всі. Ми зазвичай оголошували наперед розмір масиву. Для чого? Для того, щоб виділити в пам'яті послідовні комірки, і потім при зміні індексу воно спокійно може переміщатися по цих комірках. Воно точно знає куди, і це швидко. Якщо взяти звичайно вже ліст у Python список, то він може у нас розростатися до будь-яких розмірів, тобто обмежено фактично лише оперативною пам'яттю. І звісно, неможливо виділити послідовно ці всі комірки пам'яті. Йому треба десь знати, де шукати наступні елементи. І це може бути він цей список складатися із багатьох ще ніби підсписочків. Ми цього назовні не бачимо, але в нього всередині буде це реалізація. Це як тут показано такі вказівнички на інші об'єкти, на інші комірки пам'яті. Тому це знову ж таки трохи пригальмовує його швидкість. Можна використовувати ось, наприклад, NumPy бібліотеку, яка буде працювати швидше з такими типами даних. Є там інші варіанти. Ну, основна суть в тому, що більшість пайтонівських типів даних, вони неефективно використовують пам'ять. Далі. І все ж таки, чому, незважаючи на все це, якби мені все одно
знову ж таки, по-перше, через те, що дуже легко щось зробити. Я коли познайомився з Python, почав абсолютно всі скрипти чисто для себе. Ну, знаєте, може, в когось там після роботи хочеться взагалі забути за комп'ютер, там піти погуляти чи ще щось. Мені, я як комп'ютерний наркоман, буває, ще сижу вдома, щось клацаю, щось собі хочеться зробити. У мене була, наприклад, мрія там зробити якусь свою гру комп'ютерну гарну, яка не буде мати недостатків, як інші ігри. Ну, поки що це лише мрія, але все ж я намагався, пробував. І з Python оце все пробувати навіть, чи щось зробити до кінця набагато легше і швидше. Також у Python дуже багато різних пакетів, бібліотек, в яких вже є готові рішення. Ось, наприклад, ми можемо використати Matplotlib для побудови графіків, і ось цей уже згаданий NumPy для обробки колекцій даних. Дивіться, код реально дуже малесенький. А що він робить? Він уже автоматично рахує у нас це стандартне відхилення. Так, мін, це я вже, ні, це медіана, здається, середня. Ну от, я вже і забув, що такий мін означає, поки то робив. Це було давно. Мінімум, максимум, я думаю, і так зрозуміло. І він навіть ще встигає побудувати ось такий графік. Ось, це розброс наших даних. Всього кількома рядочками, як бачимо. Тобто ці два нижніх рядочка, можна вже їх не рахувати, бо це просто вхідні дані. От, ці два рядочки – це просто імпорт уже готових цих рішень. Ось, і все, навіть графік будується буквально одним рядочком. PLT, крапочка, HIST. Ось і все. Ось, далі, ой-ой-ой, та, а як то вернути назад, я не хотів, щоб воно пропало. Також важливе значення має те, що завжди хочеться зробити якісь речі швидше, ніж те, щоб вони там виконалися швидше. От я не дуже люблю дуже довго сидіти над чимось, я люблю його зробити швидко. І з Python це реально легко. І ось такий приклад – це скачати всі PDF-ки з певного сайту. Знову ж таки, імпортуємо вже деякі готові рішення. Наприклад, бібліотека LXML, яка дозволяє парсити це дерево, HTML-сторіночку і тому подібне. Ми можемо туди навіть передати регулярні вирази для парсення, якщо потрібно. І ось таким невеличким кодом ми отримуємо всі лінки. Я тут недавно ОДО просто зробив принт. Ми можемо використати той же Urlib, який для скачування цих файлів, або просто передати через pipe оцей принт і в утиліту в get в Linux. Воно теж буде скачувати. Ось, і отримуємо ось приблизно ось такий вид. Знову ж таки, бачимо коротенький скриптик, і нам розпаршує сайт. Ось так. Знову ще одна причина, чому, скажімо так, все одно на швидкість. Зараз в основному моя робота на проєктах зводиться до того, що я пишу продукти, які мають веб-інтерфейс і бекенд на Python. І тому тут CPU точно не наше саме вузьке місце, не є проблемним місцем, тому що швидкість передачі даних по мережі, вона вже набагато сповільнює виконання, ніж той же Python. Тобто швидкість Python тут така, що нею можна знехтувати реально. Ось, якщо перевести час комп'ютерний у звичайні секунди, то ми побачимо, що один CPU цикл, це буде 0,3 наносекунди, ну, по його, а для нас це буде як одна секунда. Ну, це ще просто ми його як найменше число, ми приводимо його до одної секунди, щоб бачити, що далі буде відбуватися. Ось, давайте, наприклад, подивимося про мережу інтернет. Ось там три є цифри, як працює інтернет і відстань від певної точки, там ось до Нью-Йорка, там до UK, до Австралії, порівняно з тою одною секундою геть в руках вимірюється. Відповідно, те, наскільки там циклів того CPU наш Python буде виконувати зайвих, це реально дуже незначна кількість.
і нею можна знехтувати. Ось, ну, я не знаю, тут, звісно, враховано не все, і тут багато хто може сперечатися про це, але ось таку статистику я знайшов на одному сайті, який, ну, в принципі, довіру внушає. Ось, там багато що корисного було написано. І Python – один із найбільш продуктивних мов програмування. І мається на увазі, скільки часу ви потратите на вирішення якоїсь проблеми. Ну, там C++ на даному графіку – це аж в самому кінці. Найдовше часу ви потратите, щоб розібратися і це зробити. Можете провести ще своє якесь дослідження, спробувати покласти на різних мовах. Звісно, нам в першу чергу буде легше на тому, з чим ми найбільше знайомі. Ось. Але, ну, скажімо так, статистика ж теж не зроблена однією людиною. Отже, а тепер саме цікаво, що робити, якщо все ж таки нам потрібно пришвидшити, потрібна швидкість. В даному випадку розглянемо засоби для всі Python, реалізації самого Python. От. Тому що з іншими імплементаціями я не працював, і щось адекватно розказати про це я, мабуть, не зможу і не пробував. З іншими тузами та ліпами ми подивимося і порівняємо, потестимо. Отже, сьогодні розглянемо це. Cython, PyPy, екстеншени і бібліотеку C-Types. В першу чергу, оці два популярних, які, мабуть, про всі чули, це Cython і PyPy. Отже, в двох словах, Cython – це ніби спеціальна мова програмування, тому що ми там можемо вказувати свої типи, свої функції. Ось, а PyPy – це просто альтернативна реалізація самого Python, якби інтерпретатора. Тому ми можемо ним виконати звичайний пайтонівський код. Просто замість слова Python і далі наш файлик написати PyPy і файл. Тобто ніяких змін в коді взагалі не потрібно. Але є така, ну, один недолік PyPy, що він ще не супортить всі пайтонівські бібліотеки. І донедавна PyPy ще не супортив третій Python. Ну, і лише, ну, відносно недавно почав це супортити. Ось. Отже, спочатку таке порівняння по швидкості, і зараз ми детальніше подивимося на саму реалізацію. Як бачимо, я використав два вкладені цикли. Ну, добре, ми ще тут не бачимо, я розповім, що ми саме тестуємо. Два вкладені цикли, які проходять один цикл від 1 до 10 тисяч, і другий цикл від 1 до 100 тисяч. І там каунтер просто рахує кількість ітерацій. Ось цикли і числа – це в Python одне із найслабших місць, де він буде гальмувати. Тому я вибрав зараз саме це порівняння. Як бачимо, на звичайному Python інтерпретатором це виконалося в мене аж за 35 секунд на Core i5. Ось коли я той же самий абсолютно файл я виконав через PyPy, і подивіться, яка разюча швидкість. Всього 1.5 секунди. Ну, це все в середньому. Я кілька разів ранив, і в середньому 1.5 секунди. Якщо переписати на сайт, ну, скажімо так, без прописування типів сайтонівських, то швидкість виграш невелика, ну, 26.5 секунд. Але як тільки ми використали більшість можливостей самого сайтону, швидкість у нас стає просто 0,027 секунди, набагато більше, ніж навіть того PyPy. З використанням бібліотеки C у нас 0,063 із C-Types. Що таке C-Types? Нагадаю, це можливість динамічно завантажувати C-шні бібліотеки на Windows DLL-ки, там на Linux Shared Object, оці SO. І можна навіть свій код написати на C і теж його зробити shared object'ом і завантажувати. Ну і чомусь на C у мене вийшло за 1.5 секунди, я чекав, що буде швидше. Може, ти погано написав на C, може, так, да? Але скоріше всього, що я погано написав на C. От. Отже, отак, подождіть, ми вернемося. Тепер я хотів переключитися саме на мою машину і показати вам ось це все, як воно реалізовано, в чому різниця.
Так, ми сподився твій січний код. Ми перейдемо сюди. Отже, давайте почнемо із Python. Всім видно зараз консольку? Так. Чудово. Всі помахали головою, ти ж не бачиш? Отже, давайте глянемо, як виглядить loops Python. Саме стандарт, просто те, що виконується найдовше. Що ми тут бачимо? Оголошено просто функція вкладених циклів. Далі ми проходимо, там бла-бла-бла. Ось, і тестуємо її через функцію, через модулі стики. Ми імпортуємо. Тому я інші всі речі теж намагався робити саме так. Створити якусь окрему бібліотеку, ніби імпортувати. І оцей код майже всюди однаковий, який тестує. Можемо, наприклад, давайте просто побачимо на чомусь маленькому там. Тут, щоб не ждати 35 секунд, буде довго. Ось ми бачимо. Ага, воно вилазить за ці трохи. За екран. Добре, давайте додамо трошки. І поміряємо, наприклад, часом. Ще треба додати мало, щоб хоча б трошечки довше. О, вже бачимо. Тепер давайте тут. Ще раз. А, це C-types. Я не той тестував, мені треба було Python. О, а ти... Пай-пай. Так, бо екран не вміщається, тепер шрифт збільшив. О, дивіться, ті ж самі числа і з використанням Python. Бачите, він уже довго думає. Причому, що у нас із C-types ось виконався раз-раз. Добре, може не будемо... Поганий код на Python. Не будемо чекати дуже довго. Давайте поглянемо зразу тоді на реалізацію того C-types. Як бачимо, у нас тут є бібліотека loops, lib, so. Я її зробив через цей CC-компілятор. Давайте подивимося, що там всередині. Спочатку я написав таку функцію на C. Ось, це може бути вам знайомий код. Тобто, майже виглядить навіть те саме. Здається, два for цикла, оголошення цих каунтерів. Після чого ми її компілюємо. Отримуємо цю loops-lib, і як ми створюємо тепер бібліотеку саме для C-types. Ось, оскільки у нас той файл без всяких хедерів і тому подібне, то дещо прийшлось дописати в самому цьому модулі. Ми ось цим оператором C-types, C-DLL, через функції ми завантажуємо нашу шареду бібліотеку динамічно, вказуємо, які ми будемо типи туди передавати, який нам результат воно верне. Далі конвертуємо наші аргументи у цей тип і друкуємо результат, повертаємо цей результат. І обов'язково цей результат треба конвертнути вже в Python-івський тип. Ось. І відповідно тест самої цієї бібліотечки, ось, він абсолютно схожий до того, як ми тестували Python-івський код. Просто імпорт бібліотеки і імпорт і виконання самої функції. Ось. Але бачимо, різниця реально величезна. Там всього за півтори секунди, тут мене дождалося. Ну, але я думаю, повірити тим числам, що там написано в презентації. Рухаємося далі. Давайте подивимося тепер на сайт. Як виглядить наш сайт. Отже, тут я теж створював різні бібліотечки. В першу чергу давайте глянемо просто Cython без імпрування. Той, що нам дав приріст на кілька секунд лише. Із 35 на 26. Ми створюємо файли, такі файли PUX. Бачите, тут різниці немає зовсім від того, що у нас було в Python. Звичайно, питонівська функція. Далі ми повинні її скомпілювати. Бачите, це вже навіть важче стає, ніж із тим C-types. Трошечки більше степів. Ось. Створюємо файлик setup.py, вказуємо файлик, який у нас буде його робити, сайтонізувати, якщо можна так сказати, де, що нам побудує бібліотеку під нашу машину. І виконується. А що робить тепер наш Cython Improved файлик, який нам дає реально величезний приріст у швидкості? Давайте подивимося його. Як бачимо, ми вже тут додаємо типи, як для функції, що буде повертати, якого типу,
типи для змінних, які ми передаємо, і типи також для змінних, які тут всередині використовуються. І лише уже через це у нас вийшовся приріст там, оце в 0,0 там, скільки там секунд. Можемо, до речі, спробувати запустити. Давайте тест loop Cython improved. І там, наприклад, там ось так, ось так. О, дивіться, як швидко виконується. Просто долі секунди. А виконає з тими числами, які ви там виконували для попередніх? Ну, просто, щоб подивитися, які і заснуть, або затаймуть. Тож, ну, я ж з цими числами. Давай, добре, давай зараз зробимо. От запам'ятаємо це, перейдемо назад в бібліотечку. А затайму. А, затаймуть, що зараз. Бо те саме, що ти водиш, тільки замкнув. Так, сайту. Так, давай. Time. Ось. Тепер давайте перейдемо у нашу Python бібліотеку. І, наприклад, це те ж саме, тільки у нас тут вже буде не test loops Cython improved, а test loops. От давайте C-type. Спочатку він швидкий, але. Від Cython він все-таки повільніший. О, бачите, аж те саме значення, але аж 15 секунд. Ну, я думаю, що не варто запускати ці числа на Python, бо вийдемо за час по презентації, ну, по часу вийдемо за рамки презентації і на обід запізнимося. Ось, тобто, ну, ви самі бачите все своїми очима, яка різниця. Далі, що у нас там є ще? О, C extension, і потім ще перейдемо чисто на C. Так. C extension, як це виглядить? Для нього теж треба писати setup, зробити бібліотечку шаредовську, ми її бачимо з зелененьким. Видно. Давайте подивимося, як сам код виглядить цієї бібліотеки. Ми використовуємо тут уже бібліотеку Python H. Тобто це чисто реально C-шний код. Ми його пишемо на C. Оголошуємо ось такий PyObject, нашу функцію. Да, виглядить воно, звісно, не дуже приємно і не читабельно, але він теж дає величезний приріст у швидкості. Ось, оце, власне, наші цикли. Але дивіться, скільки дечого зайвого треба було зробити для них. Далі ось це, ну, ніби docstring такий. Оголошуємо метод, щоб він імпортувався. І навіть ще отакі всякі штучки. Оце я трохи довго полупав по бібліотекам, різним по документаціям. Там теж від версії до версії щось мінялося і змінювали, як ініціалізувати модуль, то я на це трохи часу потратив, так добряче. Коли реально було не дуже таке, не саме приємне. І, власне, сетап. Сетап виглядить, він, ну, не складно. Тепер давайте подивимося, його теж затаймимо, скільки буде виконувати він ці самі числа, тест, loops, loop. Ой, бачимо, від C-types він виконався набагато швидше, не за 15 секунд, ось за 3, можна ще раз запустити там, ну так, щоб середненьке якесь побачити. Ось, ну, приблизно ось 3 секунди. І поки що на що виграє? Cython. Переходимо тепер нарешті до чисто кода на C. Може хтось із вас є C-шник, скаже, чому я написав такий поганий код, щоб не сказати гірше. Чому ти написав цей код? Тобі, мабуть, ніхто не сказав. Я тут пробував дві реалізації, от, дві приблизно виконуються однаково. В першому випадку я використовував функцію str.toLong, ну, так як все-таки, ну, щоб дозволити великі числа. Друга реалізація у мене там використовується a.to.i. Але воно нам не дуже виграє. Тобто різниці майже немає. Ось давайте з той стандартний порт. Так, де там у нас time? Порт time і loops. Просто.
покажіть, чому я такий поганий коп написав, який довго виконується навіть на сім. О, дивіться, бачите, воно як C-Type стало. Ну, в принципі, воно таке майже є. Ну, я думаю, що проблема в тому, що ти принтаєш код, а не повертаєш. Бо насправді роздрукувати, ну, вивести щось в консоль – це дорога операція. Ну, це системна операція. Це може бути, але просто що це чисто, ну, як сказати, у тих пітоновських файлах я теж принтую, просто імпортую бібліотеку, а це, ну, чиста реалізація на сі, якось ж треба надрукувати. От як? Ну, якось так. Ось, це ми познайомилися, отже, із тим, як воно це все виглядить, і, як на мене, найпростіше це, мабуть, або Cython брати, або C-Types. Ось, я в презентації також кілька кодів тих приліпив, давайте повернемося до неї. Ось, тут, я здається, оце коли тестував на машині, я тут ще навіть один нулик додав, тому воно так довго виконувалося. Ось, ну, в принципі, по пришвидшенню у мене все, і можна поговорити про висновки, які можемо зробити. Ось, тому в першу чергу потрібно оптимізувати саме найдорожчий ресурс, і як зараз уже комп'ютери не такі дорогі, як були колись. Це не значить, що треба забити болт і писати код, який буде виконуватися довго. А, все одно там куплять нову оперативку, а, все одно куплять там відеокарту. Оце так зараз ігри там і пишуть. От, раніше якось старалися трохи краще. І все ж таки його можна оптимізувати по чуть-чуть з часом. Ви ж перед тим, як код кидаєте, у репозиторії MDS ви його проганяєте там профайлерами всякими, пайлінтами і тому подібне. Всі. Щоб побачити, що у вас там найдовше виконується, де є проблемні місця. І якщо можна оптимізувати, то буде добре. Не кожна оптимізація, вона вартує тих зусиль і часу потраченого. Ось, і тому треба вибирати ті тулзи, які вам дозволяють найшвидше досягти ваших цілей. Ось, основна зараз, якби, для всього бізнесу, що зараз є, мабуть, що треба зробити в першу чергу, це найшвидше виставити щось на продажу. Інакше це зробить ваш конкурент. Якщо ви будете це робити довго, і, може, з найкращими тузами, там, які будуть найшвидше, мови програмування найідеальніше, ось, то вас реально можуть опередити, і ви просто потратите час і гроші. Ось, ну, думаю, ці решту висновки ви саменькі зможете прочитати. Вам при бажанні вам вишлю потім презентацію, якщо розберуся, хто там підключився і чи будете в списку. Оце у вас будуть такі в презентації чекати додаточки, як виглядять ці реалізації. Python, давайте швиденько його прокльоцаємо. Так, це таке C-екстеншн виглядить величезно. Ось я його скріншотив із ЄМА. Ну і, в принципі, тепер нарешті можна задавати якісь свої питання. Мене і відповіді. Мене прохання. А ти можеш ставити в презентацію не малюнки, а реально код? Щоб копіпасту. Ну, це, звісно, хорошо, але він не захоче C-екстеншн собі. Ну, а чого? Я спочатку так думав, але ж він не підсвічує синтакс. Не буде так гарно видно. От, ну, чого став я коментарі. Малі. Там є, типа, comments в презентації, ти можеш ставити comments код, і ти, типа, ну... Можна і так зробити. Я ще додам трошки по PyPy. Хто знає, хто не знає, PyPy написаний на R-Python, це такий, типа, мова стандарт. І скомпілений на C Python. От. І вбудована в нього є така штука, JIT називається, яка розшифровується як Just-in-Time Compilator. Тобто, що він робить? Він фактично повторювані шматки кода компілює. Да? І коли передається вже пітонівській віртуальній машині, пайпайовській віртуальній машині передається код, то він, якщо бачить повторювані шматки коду, то він використовує вже скомпільований код. Ну, там така теж дуже дивна компіляція.
Вона, типу, це компіляція в сфері байткоду. І ще така фішка крута PyPy, що враховуючи специфіку, можна написати PyPyPy. Тобто можна написати свій Python на R-Python і скомпілити його PyPy, і в вас буде PyPyPy. І так можна робити до нескінченності. Має бути картинка Exhibit. Exhibit, так, ми прокачаємо. Ми встроїли вам Python, щоб ви могли кодити на Python, щоб ви кодили на Python. Ну давайте до запитань. Перемога. Подивись, чи там може ще хтось є на колі. Та, ну з цього видно, як воно там. Відкриється. Ні, знизу дав. Скупе. О, ні, хтось є. Навіть якийсь меседж, а ну працює. О, one new message. Ага, книжечки, знаємо ми ті книжечки. А я ще сказав про книжечки. Ти замонтажував книжки, ці PDF. А, так. Ага, спалився. Народ, задаємо питання. Привіт. Привіт. Я вагався, чи задавати питання. Дивись, сам Python, він чим крутий? Тим, що поріг входження дуже низький. І ти можеш дуже швидко написати те, що тобі, ну, по суті, треба, так? Ну, наскільки стає важче писати на там C, ну, тобто на тому самому Python, але з допомогою C Python, чи там PyPy і так далі, і так далі. Ну, дивіться, для PyPy там нічого переробляти вже не треба, якщо ви використовуєте лише ті бібліотеки, які супортяться. Тобто ви просто іншим інтерпретатором, можна так сказати, раните ваш. Відповідно, поріг підвищується через те, що немає лів. Ну так, не всі бібліотеки спорту, ось і все. От сайтом там фактично вам достатньо лише використати і типи даних для, тобто типізувати, можна так сказати, статично. І це вже вам дасть величезний приріст у швидкості, і більше нічого можна не міняти. Я думаю, що у вас не так вже багато випадків виходить, коли вам реально треба щось дуже-дуже пришвидшити. Я ще теж додам стосовно цього PyPy і CPython. Ну, якщо використовувати там CPython і PyPy, то там переходження достатньо низькі, через те, що тобі не треба знати мови програмування, на яких написано це, ну, типу, це все ріхадава. А якщо взяти Jython і Brighton, да, те там C-Sharp-ова і JS-на реалізація, то там переходження збільшується за рахунок того, що ти повинен реально знати цей, натисну окей на цьому. Наприклад, до тільки. Потрібно знати бібліотеки, які використовуються цим, тими мовами програмування. Тому що я, наприклад, бачив реальні випадки, коли використовували джавісти Python, написаний, ну, типу, з машиною віртуальною на Java. Тобто вони шарили фактично одну віртуальну машину і використовувались ліби джавішні. От. І там фішка в тому, що код, написаний на CPython, насправді, ну, легко може бути мігрований тільки на PyPy. На інші мови програмування, ну, типу, тут вже починається проблема. Наприклад, ті самі сішні реалізації пікла, стрінг-ю і тому подібне, тупо випалені і замінені на цей, на живішні або, ну, типу, сішарковські реалізації. Навіть є Python, написаний, який раниться на рубішній віртуальній машині. І є Python, який раниться на цьому, на V8. Я знаю. На JavaScript, на V8 engine. Він теж такий плітовіш. Окей. Дякую. О, і ще одна така штука, що NumPy, що NumPy такий мега-крутий і швидкий, там дуже багато коду написано на Fortran, який, в принципі, задуманий як мова програмування для цих, для математики. Ще питання? Нагадайте мені ще раз, що там було найшвидше? Ну, це найшвидше у нас бенчмарка. Сайтом. Сайтом, окей. Сайтом з типами. Так, сайтом з типами. Окей, окей, дякую. Коллеги, я что-то пропустил, а вот если мы говорим про Just in Time, то есть он кэширует результат или нет? Результат? Нет, он код кэширует.
Он кеширует только код, да. То есть результат выполнения кода не кешируется, так? То він просто бере кусок кода і компілює його, зберігає в пам'яті сесії інтерпретатора, ага. І просто звертається до нього, коли треба щось виконати. Угу. Угу. Супер, спасибо. Да, до речі, там треба було для порівняння тобі PyPy взяти. PyPy насправді дуже швидкий. Ні, я ж PyPy запускав. Ні, ну в смислі код і типу, показувати. Типу, це все працює. А, це так, ну так, да. Да, мабуть, треба. Ну, чи буде домашнє завдання всім учасникам? Так, да, у вас є час до 2020 року спринути на третій Python. Окей, ну, дуже така в тебе все поглинаюча презентація, що хай майже немає. Може, просто стісняється таке щось питати. Пишіть офлайн, Сергій. Ну, якщо сайт там такий крутий, чого ми пишемо на сайті? Один важкий. Да, я все-таки поріг входження буде трошки вищий. Ну, без тобі треба типізації, там же ж код такий самий, як на Python. В більшості випадків, але... В два рази швидше. Але там будуть, да, деякі моменти, там прийдеться добре покоювати. Ну, насправді не пишуть на Cython через те, що він не дозволяє такої гнучкості, як Python. Наприклад, клас, який написаний на Cython, він не може бути екстенднутий в рантаймі. Тобто ви не можете там у цьому класу, який вже написаний на Cython, в рантаймі присвоїти якісь проперті, як у звичайному Python. І сам клас на Cython написаний, він вже не є типу клас. Він там іде як екстеншн. Так, ми мали ініціалізацію на сайті в об'єкті. Молодець, Іван був? Да. Так. Це плюс тобі до прайзу. Ні, справді молодець. Дякую, дякую. Окей, таке питання, чи можу я просто з звичайного Python там імпортувати щось, наприклад, із сайту? Ну, тобто, верніше, ну, наприклад, я написав один модуль на, ну, там, верніше, купу модулів на сайті, так? І в мене є функціонал, який не може бути написаний там на сайті. От, і чи можу я імпортувати з Python оці модулі? Ну, так, ось я, наприклад, тестував вже Python код тим, що імпортував його у пітоновський модуль. Тому це можна зробити. Ну, тоді виходить, що з цього можна отримати якийсь профіт. Можна, так, окей. Можна отримати. Ну, то лише знайти самі проблемні точки у вашій програмі і їх переписати там на щось інше. Ось і все. Тобто, круто, дякую. Ну, але я би порадив, якщо використовувати сайт, то на сайті ви, ну, типу, не реалізовувати якісь великі кастомні об'єкти, а реалізовувати фактично якісь кастомні типи і не розширювати їх, а використовувати. Тобто використовувати агрегацію сайтонівських модулів. Це буде самий швидкий, самий оптимальний варіант. Awesome.